Вітаю вас, шанувальники справжньої історії, а також русофоби, русофобки та їхні русофобські дітки. Сьогодні я вам розповім правдиву історію про те, на що мастурбують всі ватники та колаборанти. А саме, як хорошо жилося при Совєтському Союзі. Вмощуйте зручніше, мої дорогі студентики. І поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо тут вперше. І в описі ви знайдете всі способи нам допомогти створювати відео. Поїхали! Тоді, мабуть, було все як-то дуже стабільно, дуже все рівно, правильно. Не було ніяких змінень, в принципі, кардинальних. То есть люди каждый день знали, что будет на следующий день. Судя по тому, что рассказывали родители, это что-то хорошее, на мой взгляд, да. Почему? Потому что, не знаю, наверное, была дисциплина, было понятно, что будет в будущем, ну не так, как сейчас. Угу. Так добре, що аж досі відригуємо. Ви тисячі разів чули цю ностальгійну хуйтінь. От раніше била. Трава зеленіша, прутень і цицьки міцніше, ковбаса смачніша, а Сталін – ефективний менеджер. Хоча достатньо подивитися на архітектуру, автомобілі та культурну спадщину СРСР, щоб зрозуміти. Какая ж это все хуйня? Какой смысл? Тож, пригадаємо основні вологі спогади червонодрочерів. В СРСР було дуже дешево мандрувати. По-перше, нікуди, крім СРСР, мандрувати було не можна. Бо СРСР – це зона, в якій всі громадяни – кріпаки. Можна було, звісно, пройти перевірку в КДБ і раз в житті з'їздити до країн соцтабору. На джинси подивитися, з кока-колою сфотографуватися. І п***а. Та чи дешево було пересуватися по самому Совку? Подивимось. Квиток на літак «Київ. Незаконно народжена Москва» коштував 20 рублів. Рубль тоді був дорожче долара. Тобто в американській валюті цей вояж звичайному радянському громадянину із зарплатою 140 карбованців коштував десь приблизно 40 баксів. Не так вже й дешево. А знаєте, скільки до повномасштабного вторгнення орків коштував квиток на літак із Києва до Запоріжжя? Стільки ж. Хм, прикол, так? Але чомусь зараз це дорого, а тоді було дешево. Найбільше ностальгуючі колоради сумують за так званою радянською халявою. Нібито там все було безплатно. Ага, щас, як відповіла би стандартна продавчиня в совковому гастрономі. І ще й в кефір харкнула. Отже, наприклад, безплатне житло, яке нібито роздавали всім наліво і направо. Це пиз? Далі ви знаєте. Діж. Що в цих квитанціях обща сума стоїть приблизно 31-37 рублів. Вот, но здесь надо учитывать, что была суда и были проценты по суде. То есть если мы уберем составляющие выплаты суды, ну это типа ипотеки. Вартість халявного житла, а точніше халуп із триметровою кухнею, які називали житлом, в СРСР відшкодовували самі ж громадяни. І це житло ніколи їм не належало. А платили вони за нього все життя. До речі, іпотека в США була дешевше. Щасливі громадяни після бараків і комуналок отримали окреме житло з кухні, правда, 5 квадратних метрів, ванною, але совміщеною з туалетом. Якщо дві кімнати, то одна прохідна. І потолки висотою від 2,5 метрів. Літом жарко, зимою холодно. Нові жильці прозвали свої дома хрущовськими холодильниками. Але щоб ви не казали ватанам, які приклади їм не наводили б, у них один залізний аргумент. Цитую. «Но какая же вкусная колбаса была по 2,20?» Ну, ми ж з вами розібралися вже, що 2,20 – це не так вже і дешево. І їбати того Карла і Маркса. А наскільки вона була смачна і корисна, я вам зараз розповім. Ні-ні, там не було туалетного паперу. Це міф. Тому що в СРСР не було туалетного паперу. Склад був трошки
екзотичнішим. З 1950-х років радянський держстандарт дозволив використання низки хімічних елементів, насамперед консервантів, емульгаторів і барвників. А копчення легендарної радянської ковбаси відбувалося за так званою бездимною технологією із застосуванням шкідливих залишків скіпидару. Ніхуя собі, одразу випив і закусив. В СССР всі жили дружно, не ссорились. Ну, це повна маячня. Совок був суцільним клубком етнічної ненависті. Там всі ненавиділи всіх. Вірмени – азербайджанців, абхази – грузинів, росіяни – українців. Так, саме ненавиділи. Вже забули, що Москва з УПА воювали до середини 50-х. Вже забули, як українців зображували селюками, хитрими, підлими салоїдами. Все це було. В СРСР переслідували євреїв, кримських татар, чеченців. Керівництво Радянського Союзу проводило відкриту ксенофобську політику. В конце 1943 года нарком внутренних дел начал готовить операцию «Чечевица» – единовременную депортацию полумиллиона чеченцев и ингушей в Казахстанскую и Киргизскую социалистические республики. 20 февраля 1944 года Лаврентий Берия вместе со своими заместителями приехал в Грозный руководить операцией. В «Чечевице» приняли участие почти 19 тысяч оперативных работников НКВД и около 100 тысяч офицеров и бойцов войск НКВД по охране тыла, командированных в республику якобы для участия в учениях. После геноцидной депортации кримські татари взагалі змогли повернутися додому тільки в незалежній Україні. Дружба народів в СРСР – це така ж хуйня, як і найкращі мультики в світі. Пригадайте, це жахіття з дитинства. Газета? Уха! Вашого дживаніна! Ну і найголовніша мантра в Радянському Союзі була стабільність. Яка стабільність, якщо ця халабуда розвалилася від того, що тупо закінчилися харчі? Валюта знецінилася, а в регіонах розпочалися збройні конфлікти. Життя в СРСР можна описати як стабільно хуйове. І не дай Боже, щоб цей соціальний експеримент ще раз повторився десь там у світі. Це був урок історії з Яніною Михайлівною, спеціально створений для вас, малятка. Читайте книжки, пам'ятайте своє минуле, творіть своє майбутнє та не забувайте про русофобію. Ну і зараз всі-всі разом набрали повітря і харкнули на могилу СРСР. Підписуйтесь, друзі, клацайте дзвіночок, залишайте коментарі під цим відео і не забувайте, для того, щоб Янінка і її команда створювали для вас наші відосики, ви маєте нам допомогти це робити. В описі до кожного нашого відео є всі способи. Зробили? 12 вам сьогодні. Ну а вечір триває. Залишайтеся на нашому каналі. До наступного уроку.